Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про безпеку дітей вдома, на вулиці та відповідальність батьків. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії інспекторка сектору ювенальної превенції відділу превенції Дніпровського районного управління поліції, головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області, капітан поліції Олександра Ященко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Олександре, ну наближається весна, небезпека для дітей і підлітків на вулиці зростає. Чи були цьогоріч подібні випадки? Що треба загалом знати? Так, дійсно наближається весна, і діти будуть більше часу проводити на подвір'ї, на майданчиках, на якихось будівлях, не завжди безпечних. Ми повинні розуміти, що діти можуть перебувати там, де ми не будемо знати, і це не завжди безпечно. Насамперед потрібно батькам проводити бесіди, розмовляти, знати, де дитина знаходиться в той чи інший період часу, повідомляти батькам про своє місце перебування, планування, куди хоче дитина піти, що має робити протягом дня. Це стосується насамперед весни, тому що це, по-перше, діти більше часу будуть проводити все ж таки на подвір'ї. Якісь небезпечні вже були випадки, коли діти себе поводили на вулиці не так, як треба? Так, як приклад, це 10 лютого, коли надійшло повідомлення про те, що здійснено пошкодження на одному з цвинтарів у місті Дніпро в Новокадацькому районі. А при отриманні інформації було відпрацьовано та виявлено, що причетні до пошкодження могили військовослужбовця троє дітей, які малолітнього віку від 10 до 13 років. Тому це дівчина і двоє хлопчиків. За це відносно батьків працівниками сектору ювенальної превенції було складено адміністративні протоколи за статтею 184. Це невиконання батьками або особами, які їх замінюють, обов'язків щодо виховання дитини. З батьками проведено профілактичні бесіди щодо недопущення в подальшому такого неконтрольованого вільного часу у підлітків. І з дітьми також проведено роботу, наголошено про недопустимість у подальшому таких дій. А чи пояснили діти якось поведінку свою, вчинок, причини свого вчинку? Одна з дітей перебуває на обліку у лікаря, тому не всі розуміли, що саме вони роблять. Для них це було, по-перше, вони пішли туди взагалі для того, щоб зібрати цукерки. Так як не виявилось цукерок, вони вирішили погратися, і, на жаль, це призвело до пошкодження. Таку розвагу собі. Так, знайшли розвагу, на жаль. Так, пані Олександро, ще ми знаємо, було вбивство в Самарському районі. Розкажіть, будь ласка, подробиці цього. Так, підозрюваного затримано, відкрито два кримінальних провадження. Він перебуває, його затримано за статтею. Опишіть ситуацію, бо не всі, може, в курсі, що сталося саме. Дівчинка зникла, мати не одразу звернулась, на жаль, до працівників поліції, тому згаяно було такий дуже певний період часу, тому не одразу знайшли дівчину. Якщо б мати звернулася раніше, можливо, щось би було інакше, дівчина залишилась би живою. Тому особу затримано, відносно нього відкрито кримінальне провадження за вбивство і ще одне кримінальне провадження за статтею 166 відносно матері дитини. Розуміла, дякую. І ще одне важливе питання – це зникнення дітей та повідомлення про це до поліції. Яка на сьогодні статистика щодо розшуку дітей? З початку січня, з початку року надійшло 79 звернень громадян щодо безвісного зникнення дітей. Всіх дітей було розшукано. Тобто на теперішній час сьогодні у розшуку дітей не перебуває. Це така статистика, на теперішній час вже більше людей розуміють, що потрібно звертатися якомога раніше до працівників поліції, щоб не гаяти час. І це пришвидшує нашу роботу, і ми протягом 3-5 годин вже можемо розуміти, хоча б де може знаходитись дитина. А скільки потрібно часу чекати та коли саме повідомляти от це обмеження, бо всі звикли там 3 дні, так вони тільки чекають, потім йдуть заяву подавати. От за цей час саме, який відведений, і чому діти взагалі йдуть з дому, які причини?
Насамперед, якщо батьки вже розуміють, наприклад, що дитина не виходить на зв'язок після школи, ну, певний, наприклад, це, да, певний період часу, і батьки не розуміють, куди вона могла піти, вимкнені телефони і не знає, до кого звернутися, то найкраще буде зателефонувати до поліції і повідомити про цю ситуацію. І вже разом, спільно, ми вже швидше знайдемо дитину, не будемо гаяти час. Тому що у нас дуже часто звернення надходять тільки там у вечірній період часу, коли вже батьки самі шукали і не знайшли, тоді вже звертаються. А якщо б це було на декілька годин раніше, то, можливо, б це було краще, тому що у вечірній період часу все ж ускладнюється. Так. Тому не треба гаяти час. Пані Олександрі, за вашою думкою, вашими висновками, чому діти йдуть з дому, яка основна причина цього? Підлітковий вік, непорозуміння з батьками, якісь сварки, булінг також може бути причиною в школі. Тому треба проводити такі бесіди відверті з батькам з дітьми, розмовляти, повідомляти про небезпеку. Більшість дітей, яка йде з місця проживання або там з місця, ну, де перебуває, тоді, коли немає підтримки або від сім'ї, або від друзів. Якщо щось сталося, відсутня підтримка, не знає, до кого звернутися, то вирішує таким чином проявити себе, показати, що привернути до себе увагу. Також це є таким чинником головним. От, зважаючи на кількість дітей, які зникали з початку року, за який період їх розшукують і де найчастіше їх знаходять, де вони перебувають? Я вже казала, повторюсь, так, що це протягом 3-5 годин ми вже можемо встановити. Так, так. Якщо батьки співпрацюють, якщо батьки контактні, якщо батьки там розуміють, що треба все розповісти поліцейським, не там утримувати якісь, наприклад, мати не хоче говорити, що у них була напередодні сварка, наприклад, за куріння з сином чи з донькою. Це все приховується, а після того, як знаходимо дитину, дитина розповідає, та у нас був конфлікт дуже серйозний з мамою, вона мені сказала, іди з квартири, ну, наприклад, так, мати там при стані алкогольного сп'яніння. Да, так, може і таке бути. Або, ну, бувають різні випадки, проте таке буває, тому потрібно бути чесними і повідомляти про все, що відомо про дітей, тому що це дуже важливо. Як пояснюють батьки поліцейським свій вчинок? І чи розуміють вони от всю відповідальність і небезпечність, які наслідки можуть бути для дітей? Що вони говорять? На жаль, батьки не всі розуміють. Дуже важко інколи спілкуватися з дітьми, інколи легше, ніж з батьками. Діти нібито все розуміють, а їх батьки вчиняють конфлікти навіть уже у присутності поліцейських, коли знайде дитину, коли потрібно, наприклад, підтримати. Інколи батьки не розуміють і свою відповідальність, і що своїми криками, заборонами ні до чого це кращого не призведе. Якщо прислухаються, так, дійсно, до поліцейських, до психологів, ми радимо, повідомляємо, куди можна звернутися, де можна отримати юридичну консультацію, психологічну консультацію. Якщо батьки прислухаються і хочуть налагодити стосунки з дитиною, тоді це ми бачимо гарний приклад того, що ми спрацювали добре, батьки спрацювали добре і такі відносини в родині налагодилися. Налагоджується, так. Якщо по пунктам, от можете перерахувати, що потрібно знати в першу чергу батькам про своїх дітей, щоб пришвидшити пошук зниклого? По-перше, потрібно знати, з ким спілкується дитина. Як в соціальних мережах, так і, ну, біля, наприклад, будинку, у школі. Коло знайомих. Коло так. знайомих, так. Тому що часто ми, це у нас біда така, коли ми розшукуємо дітей, батьки навіть не знають мобільного номеру телефону там, друзів свого сина або доньки. Це дуже такий випадок, коли дуже тяжко нам потім розшукувати, ускладнює пошуки, і ми не можемо одразу розшукати дитину, тому що батьки елементарно не знають 2-3 знайомих своєї дитини. Не знають інколи, що дитина протягом тривалого часу спілкується у соціальних мережах з незнайомою особою. Тобто це також є проблематикою, коли батьки не спілкуються взагалі, не розуміють, з ким може бути дитина і куди може піти. Тобто батьки повинні розуміти, що, наприклад, якщо дитина перебуває в тому чи іншому місці, а
вона про свого сина чи доньку повинна знати, на інший кінець міста він там не піде. Ми повинні відпрацювати ті території, де максимально ймовірніше може перебувати дитина. Прилеглі якісь до місця перебування, знаходження. Так, повинні це знати. І тоді щодо зниклих дітей, щодо розшуку дітей, ваше звернення, заклик до батьків. Заклик до батьків – це, по-перше, розмовляти, по-перше, встановлювати зв'язок, довірливі стосунки. Дуже тепер такий час, коли в нас обізнані підлітки, вони забороняють батькам там брати свій телефон, так. Це, можливо, і проявляє так якусь там дорослість у підлітків, а проте треба, ну, бути в таких довірливих стосунках, щоб дитина сама повідомила, до кого ти можеш зателефонувати у разі того, коли у мене буде вимкнений телефон. Хто тобі може про мене надати інформацію, куди я могла або міг піти? Тобто, якщо ми не будемо спілкуватися з дітьми, то ні до чого це не приведе і ніхто нам не допоможе. Відповідальність за наших дітей лежить на нас, ну, на батьках. До речі, знаємо, що якісь додатки встановлюють щодо контролю, так, батьківського контролю на телефони. Можливо, були у вашій ситуації такі випадки, коли вдавалось за допомогою цього знайти дитину, встановити її місце знаходження? Так, були такі випадки, проте поодинокі, не завжди це працює, не 100% інформація, а проте так, батьки можуть скачувати такі додатки, подивитися в інтернеті, як вони працюють, і це буде допомагати бути на зв'язку. Дитина, не пам'ятаємо, напевно, аутист з таким діагнозом була. І перебуваючи з часами, батьки змогли повідомити поліції, в якому хоча б місці приблизно може знаходитись дитина. І ми, ну, було розшукано, так, і допомогло. Поліцейським. Так. Дякую. Ще одне таке актуальне питання – інтернет-простір та діти в ньому. Про що необхідно говорити з дітьми, щоб убезпечити їх у мережі, і які це можуть бути небезпеки? Небезпеки – це, по-перше, викрадення, ну, шахрайські такі методи викрадення особистої інформації, банківських карток, ну, інформації щодо банківських карток, особистої. Так, конфіденційно, якось особисто. Так, також це, ми розуміємо, що це дорослий контент. Там, де і порнографія, і де жорстокість, і насильство відносно дітей або дітьми. Це також... Так, оці небезпечні ігри. Небезпечні ігри, так, да, додатки, тому це треба контролювати. Така статистика, що від 10 до 17 років діти користуються соціальними мережами для свого спілкування. І проте 50% з них не розуміють взагалі, яка небезпека у інтернет-просторі. І що не завжди все відповідає тому, ну, дійсності, що це потрібно перевіряти, що інтернету на 100% довіряти також не можна, можна використовувати інші джерела. Якщо брати статистику, то ми розуміємо, що залишають у соціальних мережах свій номер телефону 46%. Так, особисті фото викладають 51% дітей. Тобто це половина наших дітей, вони дійсно без якихось заборон або, ну, вони не розуміють безпеки, тому викладають свої особисті фото, які не завжди потім використовуються належним чином. Ми повинні батьки розповідати дітям про те, що якщо ти виклав щось у інтернет, це фото тобі вже не належить. Воно у соціальній мережі, і якщо ти навіть його видалиш, це не факт того, що ти перестрахуєшся від чогось поганого. А домашню адресу залишає 36% у соціальних мережах дітей. Тобто ми, як дорослі, повністю всі дані відкриті. Всі дані відкриті, і ми розуміємо, що, на що це наражає дітей. Погоджуються на зустріч з незнайомцями – це 4,3%. Так, це, напевно, невеликий відсоток, але доволі небезпечний. Але доволі небезпечний. Коли ти зустрічаєшся, ти даєш згоду на те, що ти підеш з особою дорослою, або ти не знаєш, з ким взагалі ти підеш. Тобі, можливо, там, ну, загрожує небезпека, а ти йдеш наосліп, не повідомляючи про це ні батьків, ні знайомих, нікого. Потрібно також розуміти і сказати дітям, що не треба
відкривати якісь аморальні сайти, що це буде загрожувати як комп'ютеру їхньому, це найменше, що може бути таким поганим, так і їм особисто. Якщо ви побачили вже таку ситуацію, ну я дітям, до дітей звертаюся, якщо побачили, що відкрили щось таке непотрібне, то сказати, що це було випадково, помилково, більше такого не буде, і розповісти насамперед чи вчителю, чи батькам, дорослим, які зможуть допомогти. Не боятися, а розповідати, і дорослі вже зможуть допомогти. Дійсно, часто в соцмережах за аватаркою нібито однолітка хлопчика чи дівчинки може стояти доволі доросла людина, яка може вчиняти доволі небезпечні вчинки щодо користувача, підлітка або дитини. Так. Ще одна тема важлива – вибухонебезпечні предмети на вулиці. Зараз ми знаємо, що повномасштабне вторгнення в Україні триває, обстріли частішають і в землі, і на землі. Є доволі небезпечні предмети, тож як не стати їх жертвами і що треба робити? Як діяти, коли побачили небезпечну знахідку? Так, жертвами можуть стати як і дорослі, так і діти, тому потрібно бути обережними, не наражати себе на небезпеку. Слід розуміти, що це можуть бути будь-які там пристрої, підозрілі предмети, вони можуть бути схожими на іграшку навіть, але при якихось певних умовах вибухати. Тому ми розуміємо, що натрапити на таку небезпечну знахідку можна і в лісосмузі, і поблизу там водоймищ, і навіть у місті. Ми розуміємо, що це також може бути. Тому при виявленні таких підозрілих предметів одразу повинні всі розуміти, і дорослі, і діти, що торкатися, накривати або передвигати – це категорично заборонено. Якщо виявлено такий предмет, то одразу необхідно телефонувати на лінію 101 або 102 і дочекатися, відійти на безпечну відстань, дочекатися приїзду і повідомити про місце знаходження. Так. Ну і наостанок загальне ваше звернення до дітей, до батьків, як от зараз убезпечити себе і подбати про своє здоров'я, не наражати себе на небезпеку. Знову ж таки, наголосити батькам про необхідність спілкування, про необхідність проведення спільного часу зі своїми дітьми, особливо підлітками, які потребують нашої уваги вдома, на роботі, спілкуватися засобами зв'язку, питати, привчати дитину, завжди телефонувати і повідомляти, куди ти збираєшся, як ти плануєш проводити свій час, щоб батьки розуміли, проводить час дитина. Не надавати будь-яку особисту інформацію в інтернеті, не повідомляти свої паролі навіть друзям. Це дуже важливо, тому що інколи, коли ми вважаємо особу другом, так стається, що наші там якісь особисті дані викладаються подругом або другою в не дуже мережі, добрими. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про безпеку дітей вдома, на вулиці та відповідальність батьків. В гостях нашої студії була інспекторка сектору ювенальної превенції відділу превенції Дніпровського районного управління Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області, капітан поліції Олександра Ященко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті open.tv/media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.